Вітаю Чернігівщина! Бажаю здоров'я Чернігівці. Сьогодні записую з того місця, де кожного дня раніше був дитячий сміх, парк культури та відпочинку. Зараз тут пусто від того трохи навіть моторошно. Але нічого це ненадовго. Ми пережили чергову ніч. Ворог нас обстрілював, наносив ракетні і авіаудари по місту Чернігів. Б'ють, падли по цивільній інфраструктурі. Відповідно, на сьогодні місто Чернігів знаходиться майже все без газу і майже все без опалення. Але сподіваюся, ненадовго, бо комунальники наші героїчно працюють і працювали вночі, і працюють зараз по відновленню мереж. І я сподіваюся, що все буде добре. На іншій території області ситуація контрольована та зрозуміла. Громади. Працюють, займаються кожен своєю справою. Ще раз кажу: холодна голова і чітке розуміння, хто що має робити. А, і ми всіх переб'ємо. Ворог піде з нашої землі, перемога за нами. Я в цьому впевнений. А, що хотів сказати, дивіться, вчора і позавчора дуже багато. Надходить повідомлення щодо того, що в тому чи іншому місці в тій чи іншій локації на підвалі якісь люди голодні, холодні, і треба їм термінова допомога. Дивіться, от тільки завчора ми опрацювали вісім таких повідомлень: 5 по Чернігову і два по інших населених пунктах. Жодне повідомлення не підтвердилось. Люди, які там знаходились, їм доставляється їжа. Вони знаходяться у відносно, у відносно наскільки ці військові умови можуть бути нормальними, у відносно нормальних умовах. Тому вели, мене велике прохання. Я спілкувався вчора з волонтерами окремо по цьому питанню. Будь ласка, інформація має бути перевірена. Ми відволікаємо ресурс людський, ми випалюємо пальне, а в результаті підтверджуємо, що там люди сидять і забезпечені їжею і всім іншим. Тому, будь ласка, перевіряємо цю інформацію. Ми знаємо про проблематику, знаємо про ті громади, там, де є проблема, і ми займаємося цим. Ми цим займаємось. У мене велике прохання. Не треба спаму. Тому що ми все одно реагуємо на кожне повідомлення, тому що це наші люди, і ми все одно будемо перевіряти. Але давайте до цього підійдемо з, голодною, з холодною головою і зважено, щоб ми розуміли, що відбувається. И теперь для нашего врага. Русские солдаты. Вы сделали нашему Чернигову немного холодно. Приходите сюда и мы будем разжигать костры на ваших костях, твари. Мы вас ждем. Приходите. Слава Украине! Веримо в Бога! І в Збройні Сили України. Перемога за нами і перемога буде швидкою. Слава Україні! Працюємо до роботи всі!